Завершення основної частини. Отже, я сплела 5 наших квіточок, 5 елементів. Щоб завершити таким же кутиком, як і початок, для того, щоб візуально було зрозуміло, я беру нашу ж схему, просто розворачую її вверх ногами. І ось у нас кутик вже повернутий в іншу сторону. Плетемо точно так само, як і початок. Нагадую, що одну бісериночку ми зараз пропустимо, просунемо голочку у 2 нитки, щоб зробити меншу кількість ячеїк. Дивимось уважно, пропускаємо верхню бісеринку, ось вона, і у сусідні 2 сірих. Просунули нашу голку. Так як у нас тут усі чорні бісеринки, плетемо лише чорним, тут не запутаєшся. Ось так це виглядає. І беремо 3 чорних, нанизуємо і далі у сусідню ячейку. Все як завжди.
Так, і ось ми дійшли до самого фіналу. У нас одна ячейка. Набираємо одну бісеринку, беремо наше ідеальне кілечко, яке сховає нашу ниточку, захистить її і збереже. Ось так, як гудзик продягаємо. Нагадую, що це кілечко з 2 дірочками, яке я придбала на AliExpress. Посилання на нього є в описі під відео. Беремо ще одну бісеринку і у сусідню ячейку. Далі кілька разів проходимо навколо цього кілечка, щоб його закріпити. Голку тут можете вести як вам зручно, як ви хочете. Я проводжу 2-3 рази для надійності. У ближні бісеринки, так щоб далеко не вести голку, повертаєтесь знову у отвір. І таким чином закріплюєте наше кілечко. Бачите, вискочило трошки, але це процес роботи. Ну, а далі я ховаю нитку. Я просто хаотично її веду кілька сантиметрів, сантиметрів 10, наприклад, у наші бісеринки. Також ми ось так можемо пров'язати вузлик навколо ниточки. Саме навколо ниточки, не бісеринки. Піддіваєте ниточку і зав'язуєте там вузлик. Я роблю так, можливо, є іще якісь інші способи. Ось я ховаю у різні бісеринки, у різному напрямку. Ось просунула. Зараз знов піддіваю ниточку. Ось підділа її. Протягнула і ось у цю петельку, і таким чином гудзик ховається між бісеринок. Трохи з'їхала камера, то таке. Якщо не зрозуміло, пишіть коментарі, будемо розбиратись, буду робити пости у Фейсбуці з фото. І ведемо ще трошечки нашу нитку. Нагадую, тут по вашому бажанню, як хочете, так і ховаєте нитку, так довго, як ви хочете. Ось тут більш краще видно, як я зав'язую вузлик. Сподіваюсь, це буде зрозуміло всім. Точно так же ми робимо з іншої сторони, на нашому початку. Ховаємо ось так ниточку. І точно так же ми додаємо нитку на нашу мережку, але про то трохи згодом. І ще трошечки, бачите, я вирішила подалі завести ту нитку. І зараз покажу, як я її прибираю.
Далі я беру сірник, запалюю його, чекаю, поки він прогорить. І обережно прижигаю припалюю цю ниточку. І все, вона у нас буде ховатись. Ай, знову погано припалила. Запалюємо ще один сірник. До речі, я спочатку знімаю, а потім накладую озвучку, щоб ви розуміли. Це не все одразу робиться. І я зараз з вами дивлюсь і озвучую. І припалила. Все. Наша ниточка захована. В принципі, у нас вже майже готова робота. Можна і так носити, так теж дуже-дуже красивезно. Ось з цієї сторони ми робимо точно так же.
І ось така краса у нас виходить, неймовірно круто. Я думаю, у вас теж вийде щось неймовірне.